Якби я ще була у декорованій масці, вам цілком могло би здатися, що ми десь в районі площі Сан-Марко, посеред котрої із заток Венеції. Але все набагато ближче і рідніше, бо ми на Поділлі, у центрі України, посеред Гранд-каналу Старого Південного Бугу. І звідси, з ошатної Вінниці, ми починаємо свій новий Tour de Ukraine. До Старого міста! І до фестивального острова, і до набережної фонтанів, і ще туди, куди ваша душа забажає. Цей маршрут старим руслом – суцільне свято. Бо ми ж у місті ідей. Буська гондола – одна з них. Та ще й виявилось – українська. На одній із сімейних якихось там обідів чи вечерь бабуся розповідала, що у діда була така лодка, що півміста завитки брало. Я їхав забрати просто гарний човен, а приїхав забирати гондолу. Можете собі уявити, який букет відчуттів у мене на той момент був. Власницею цього човна є моя мама, а я у мами гондольєр. Але ні наш гондольєр, ні дідусевий човен ніколи не бували у італійському місті на воді. І відверто Віталій здивував мене цим. Виправка, форма, техніка веслування. Якби не українська мова, можна було би не сумніватися, що він приплив зі сторони Адріатичного моря. Усі зусилля недаремні. Так колоритно гондола вписується у ці пейзажі на світанку, що я прямо згадала знамениту божественну комедію. Та місцева легенда не менш захоплива, ніж Твірданте, і цілком реальна. Екскурсія широким руслом Бугу – ніби подорож крізь історію старого і нового міста. Буквально. Адже Вінниця почала зростати на лівому березі річки, а вже за кілька сотень років поступово перейшла на правий. Офіційно у 2020-му в Вінниці виповнилось 657 років. Але, як зараз модно казати, це не точно. Не так давно у середмісті працювали археологи. До речі, от саме тут, в районі Старих Мурів. Так от, знахідки свідчать про те, що місто як мінімум на століття старше. Взагалі, Вінниця за весь час свого існування пережила стільки переворотів, революцій, відроджень, що з надлишком вистачить на серіал. Неодмінно завітайте на екскурсію до тутешніх гідів. А мене от у всіх куточках країни завжди цікавить старе обличчя міста. І ми з вами побачимо його прямо зараз. Пішли. Ні, це не скелет мамонта Вінні, що стоїть у краєзнавчому музеї за цими старими стінами. І не сиві костели та монастирі довкола. У районі Мурів, або на місцевий лад Мурів, починається один із найстаріших і неймовірно колоритних кварталів міста, у яких хочеться загубитися бодай на день. Вінницький Єрусалим, як кажуть туристи, або Єрусалимка, як його давно і автентично вже називають місцеві жителі. Це той квартал міста, який вартий пішої прогулянки. Ну, бо пам'ятки кінця 18 століття тут ледь не на кожному метрі. Цілий квартал у стилі барокко. Власне, тут мене підхопить місцевий гід. Разом веселіше блукати серед містя. Катя ледь не щодня вглядається в архітектуру серед містя Вінниці разом із туристами. Але досі щоразу знаходить нові відкриття. Єрусалимка – це живий музейний шмат міста. Бо ж багатьом будівлям тут кілька віків. І облаштували цей район вінницькі євреї. На початку 20-го століття населення Вінниці складало більше 40% євреїв. Звісно, Вінниця досить полінаціональне місто, були і поляки, росіяни, українці. На Єрусалимці було дуже багато будинків ремісників. Ремісники зазвичай селилися на другому поверсі своїх будинків, тому що на першому розташовувалися магазини їхні або ж майстерні. Кравці, модисти, чоботарі виробляли дуже багато продукції, яку потім продавали на місцевих ринках та базарах. Багатії у верхній частині міста, бідні ближче до води, але скрізь самі творчі і підприємливі вінничани. Гроші буквально під ногами у цій Вінниці, ну. Як і винахідливість містян.
Єрусалимка не просто старий етнічний район. Я би от назвала його мистецьким. І певно тому тут так важко знайти схожі будинки. Є от навіть садиби-кабріолети, як оця. Із відкидним дахом у еркері, щоб господарі могли споглядати небо у час молитви. Навіть у бідній частині, де будівлі схожі на дерев'яні шпаківні і відчутно нагадують одеську молдаванку, можна знайти свої перли. Ось будинок знаменитого художника Альтмана, що написав найвідоміший портрет Анни Ахматової. А навпроти – дворовий ліхтар, так вишукано підперезаний раритетною рейкою. До речі, про рейки. Окрім цієї, на Єрусалимці їх аж 40 кілометрів у місті. І це окрема історія Вінниці, більш ніж сторічної давнини. Всього за один день перебування у Вінниці я вхопила себе на думці, що час тут якось по-іншому тече. Ну, однозначно повільніше. Можливо, це моє таке особисте спостереження, у вас буде інше. Але все ж, вінничани нікуди не поспішають. Хоча, якщо так подумати, з якого дива їм поспішати, якщо у них уже так давно є якісний громадський транспорт, що він уже став символом, візитівкою міста. Тому, а вже ж, я не могла не заскочити до музею Вінницького трамваю. Це один із нових, але ну дуже цікавих виставкових комплексів. І найпривабливіше для мене те, що він знаходиться не десь там на музейному майданчику, а прямо у міському депо. У мене в дитинстві був друг, і у нього був іграшковий трамвайчик. Так от він дуже любив грати у депо, в ремонтний цех. А тут, в музеї Вінницького трамваю, можна побачити це в живому масштабі. Щодня тут проходять техогляд 74 трамваї, які потім виходять курсувати в місто. Колись німецькі, чеські, а нині раритетні швейцарські і суперстильні, сучасні, українські. Вінниця, безперечно, попереду серед трамвайних автопарків країни. І, звичайно, усі вагончики, що колись бігали містом, і ті, що нині возять вінничан та гостей, струнко стоять на рейках поблизу. Їх можна побачити і помацати. Скільки кнопочок! Різнокольорових. Як тут не розгубитись? Ви зрозумієте мене, коли побачите цей строкатий парк наживо. До речі, перший трамвай вулицею Вінниці проїхався ще в 1913 році. І якщо перерахувати у гривні тодішню виручку, то вийде, що за день заробляв близько сотні. Так, приготували квиточки, передаємо за проїзд. На секундочку, трамвай зразка 30-х років, а він досі на ходу, як і решта експонатів. Трамвай у майбутнє. Я би так цю колекцію назвала. Однозначно гідна зупинка для мандрівника. І браво Вінниці за те, що автопарк не стоїть на місці. У кожному з цих красенів ще можна проїхатися містом за екскурсійним маршрутом. Я би теж залюбки. Але уже маю квиток на інший атракціон. ГАЗ-69 – позашляховик радянської епохи, що ну дуже нагадує американські військові джипи. Це все, що я знаю про своє раритетне таксі. Він також курсує екскурсійним маршрутом і неодмінно привезе вас до ще одного міського музею, що безперечно вартий уваги. І так забіжу наперед, чимало часу. Навіть так? Дякую. Ну, ще так по-царськи я до музею не заходила. Автомото, вело, фото, теле, радіо, музей. Важко вимовити цю назву. А ще важче зупинити хаотично бігаючі очі і сфокусуватися на чомусь одному. У цьому відносно невеликому приміщенні старого автосалону більше 2000 експонатів. О, дівчата, здається, саме час іти заварювати каву, бо це надовго. Я все бачу.
Я вже продумую стратегію, як витягти звідси свого оператора. Правда. Даруйте мені цей випад шовінізму, але, здається, саме так виглядає велика кімната хлопчачої мрії. Хоча, зрештою, чому ні? Музей з душею – це відчувається. А найприємніше, що усі ці технічні іграшки не просто припадають пилом на полицях. Їх можна потримати у руках. Ух ти! У вас тут директор написано. Це ви мене так зустрічаєте? Я вас так зустрічаю. Клас! Тому що у нас музей ретро-техніки, і тут все ретро. Я ретро, і тара ретро. Пане Олексій, ваша колекція насправді вражає. Я знаю, що ви її збирали 30 років, здається, але ще більше вражає, що більшість експонатів працюють. Більше 40 років, так буде точніше, все свідоме життя. Перший автомобіль, який у мене був, це був ГАЗ-67, я його купив в Ямпольському районі за 300 карбованців, всі мені показували, ти що робиш, ти купив металолом. Але коли я відновив за 2 роки і почав на ньому їздити, ну вже, скажімо, до мене було інше відношення, і звідки почалася колекція. Почали мені люди просто дарувати, пропонувати якісь старовинні речі. Раз я на старій машині їду, то у всіх такий, знаєте, стереотип, що потрібно йому щось старе запропонувати. Усі ці речі пройшли крізь руки Олексія. Ретроавто, мотоцикли, велосипеди, телевізори, фототехніка, патефони, радіо, гітари, годинники. Можна довго лічити. Бо ж це найбільша колекція техніки в місті. Пам'ятаєте? У місті ідей. Так справедливо називають Вінницю. І місті фонтанів, що неможливо не помітити навіть вночі. Якщо ввечері в центрі міста чутно крик і співи, значить увімкнули світломузичний фонтан. Насправді це дуже емоційна локація міста. І ще мене вразило, що збудована ця установка за усіма стандартами судноплавства. І навіть значиться у реєстрі як стояче судно. Найбільший світломузичний фонтан країни завишки майже 100 метрів. І щовечора більш ніж 500 його ліхтарів створюють неймовірне шоу для городян і гостей цього ошатного подільського міста. Після такого насиченого дня і зважаючи на все, що я напланувала попереду, варто добре відпочити. Благо, із цим у Вінниці повний порядок. Варіантів для розміщення безліч. Та я ще на екскурсії серед містям примітила собі одну історичну пам'ятку, у якій зупинюся. По сусідству із Вінницьким Єрусалимом знаходиться Вінницька Франція. Власне, це перший готель міста, збудований тут однією поважною дамою ще у 19 столітті. Тоді він називався «Французький». Історія будівлі багата байками, але краще їх слухати наживо. Тож ви приїжджайте, а ми із Вінницею поки відпочивати. Кава з цукром просто необхідна вранці. Я страшенна солодунка. І знаєте, в дитинстві мріяла, от добре було б, щоб солодощі всипалися прямо з неба. Доки я росла, моя кумедна дитяча мрія здійснилася, бо не так давно учені НАСА знайшли цукор у метеоритах. Це я до чого завела розмову. Всього в годині їзди звідси знаходиться найстаріший в Україні і в Європі метеоритний кратер. 400 мільйонів років йому, уявляєте? Тож, дякуємо Вінниці за гостинність і поїхали вже швиденько подивимось. Можливо, я так би ніколи і не навідалась Вилінецький район Вінниччини. Але цей вказівник дуже заманливий, погодьтесь. Невеличке село Лугова. Найближча точка до знаменитого кратера. Зіркова рана. Так драматично і водночас красиво називають Іллінецьку астроблему. В
вчені довго сперечалися і дискутували з приводу того, чи дійсно ця яма – метеоритний кратер. Але знайдені тут алмази і потужний вміст нікелю, кобальту і ріді в ґрунті позбавив скептиків аргументів. Власне, це такі характерні сліди присутності метеориту. Кажуть, 40 мільйонів тонн важив камінець, що впав з неба на Вінницю. Для порівняння, це майже, якби сюди викинулось, одразу 250 тисяч синіх китів. А вже ж сьогодні це урвище мало схоже на ті кратери, що можна спостерігати, до прикладу, на поверхні Місяця або Марсу. Але така вона наша планета. Турботливо залікувала рану ґрунтом і ще насадила газон, де змогла. Утім, вчені все ж визначили, що космічна куля все ще там, на місці. Ядро метеориту досі знаходиться на глибині 700 метрів. А на поверхні це можна перевірити, узявши звичайний компас. Магнітна аномалія розміром 8 на 9 кілометрів довкола, а разом із нею гравітаційна деформація. Це те, що вже підтвердили і українські, і закордонні науковці. Хоча, чого дивуватися, адже вибух, який стався тут 400 мільйонів років тому, прирівнюють до вибуху 120 мегатонної бомби. І в це охоче віриться, коли бачиш такий яскраво-жовтий запечений граніт, як у кулінарній книзі прямо, зі скоринкою і прожилками металу. Як гадаєш, це уламок метеориту? А цей? Кумедно, правда? Але пошук космічних камінців – тут найпопулярніша забава. Такі от руденьки просто розлітаються на сувеніри. Тож, гадаю, наступного разу, коли ми приїдемо, цей кратер може бути трохи глибшим. Жартую, звичайно. Але, друзі, ну майте совість, залиште пошуки науковцям. Тим паче, невідомо, як метеорит вдома вплине на ваше здоров'я. Хоча місцеві жителі давно вичерпують метеоритну глину і оспівують її унікальну тепло- та морозостійкість. Про це і ще про багато цікавих особливостей метеоритів вам охоче розкажуть у Вінницькому планетарії. Усього 3 кілограми. Це найбільший уламок Іллінецького метеориту. Певно, потужне зіткнення із нашим кристалічним щитом більше пошкодило саме небесне тіло. Хай там як, а місце унікальне і однозначно притягує своєю загадковою атмосферою. Тож завертайте сюди, а ми рухаємося далі. Вінниччина – край фермерський. Так тут повелося здавна. Тут регулярно збирають рекордні врожаї – картоплі, яблук, багатьох смачних культур. 70% лісів на Вінниччині рукотворні, настільки тут люблять природу. Покажу вам одну цікаву культуру і зовсім нетипову для цього регіону, яку тут теж вирощують з любов'ю. Коні в яблуках – це про вінницьку корабелівку. І я не про окрас трибунців, а буквально. Колись тутешні сади, поля, загони були одним величезним колгоспом. А нині у фруктових заростях заправляє чорнявий вольт із закарпатським корінням і вінницькою вдачею. Ну і їхній друг Артем. А решта цілий рік живе у дикому загоні і дуже тепло зустрічає гостей. Ой. Ой, здається, мене їдять. Така любов одразу підкупає. Вам просто не залишать вибору. Артем і сам каже, пішов працювати охоронцем у відновлену стайню та так прикипів до коней, що уже скоро його відправили до Закарпаття навчатися доглядати за цією унікальною українською породою. Артеме, я так зрозуміла, що ви знаєте їх поіменно, правда? Так, я знаю кожного, як звати. Це у нас Аскольд. Ось підійшов до нас привітатися Айвенго. Айвенго, класна зачіска. У нього вольт. Нічого. Це такі виховні роботи проводить наш вожак Вольт.
Він не зачіпив вас, але він виховує своє стадо, він тримає маток в порядку і не дозволяє іншим лошакам, так сказати, самовольнічати. Наша сім'я налічує 24 гуцула. Вважається, що гуцулики – нащадки диких, степових та арабських скакунів. І правда, скачуть вони знатно. Подібні зовні до коней Пржевальського, але різнобарвні. Ці гривасті коні були дуже розповсюдженими на території дорадянської України. Але у 90-х чисельність скоротилася критично. Та дивлячись на це веселе подільське сімейство, здається, надія є. Ви прямо так їх сім'єю називаєте? Ну так, я розвиваюся з ними, я слідкую за ними, вони навчають мене, я навчаюся від них. Це таке маленьке диво цьогорічне, да, бешкетує. Ось річна кобилка Меліса. Ми називаємо їх по першій букві матері, тобто Меліса, і я вже розумію, що її маму звати Магнолія. Близько 6-7 місяців я стараюся відлучити лошадку. Ну, цікавості у гуцулів не займати, так само, як і інтелекту. У вас щось в зубі застряло, пане. До речі, жителі Закарпаття, де ця порода найбільше розповсюджена, напевно, наділяють їх ледь не якимось міфічними розумовими якостями. Це правда? Це саме так. Коли, наприклад, проводжу інструктаж, я завжди кажу, що рівень інтелекту у цих коней дуже високий. Не дивлячись на те, що вони не можуть розв'язувати якихось математичних задач, вони дуже адекватно сприймають людину і якби на інтуїтивному рівні її розуміють. Артем ласкаво називає своїх підопічних конепсами. І це не перебільшення. Вони і справді такі цікаві, активні і товариські, ніби щенята. І певно тому найчастіше з екскурсією на ферму приїжджають діти. Зовнішність оманлива – це на 100% про гуцуликів. От моя нова подруга-легенда – така мініатюрна, а може проїхати 50 кілометрів горами і лісом і при цьому тримати до 150 кілограмів. Уявляєте? А до всього гуцулики – чудові психологи. Їх спокійна вдача миттєво передається вершникові. Я й сама не щулася, як забула про денну втому і не помітила, як прийшов красивий вечір. Я сьогодні не дарма одягла сукню, бо маю шляхетні плани. Бути на Вінниччині, друзі, і не заїхати до котрогось із тутешніх маєтків – просто культурний гріх. Бо цей регіон у топі за кількістю збережених ошатних замків і садиб. Їх тут близько 30. От перше, що згадала, тут є свій білий дім, ще один Маріїнський палац і Подільський Версаль. Власне, для нього я й чепурилася. Маестро, музико! Тульчин – одне із маленьких районних містечок Поділля, що стоїть на широченному стосі цікавої історії. Страшенно не люблю порівнянь і, звичайно, палац у Тульчині дуже віддалено нагадує резиденцію французьких монархів, але більш ніж два століття його називають Версалем. І зрештою, чому ні? По-перше, будував його французький архітектор. У більшості джерел згадується ім'я Ежена Лакруа. Певно той же, що реконструював для Наполеона Єлисейський палац. Власник садиби Станіслав Щенсний-Потоцький міг собі дозволити, бо ж був одним із найбагатших людей краю.
Відкрита лоджія із 10 широченими колонами, ліпниною, розлогими флігелями, парадний двір розміром із невеличкий аеродром. Ну а ще тут був свій театр, чималий манеж, картинна галерея, бібліотека на 17 тисяч томів і турецькі лазні замість спа. Тульчинський палац був таким собі автономним містечком. Ну, а на додачу це такий красивий автограф Потоцького на фоні міста, бо згори палац нагадує літеру П. Маєток у Тульчині вийшов із непідробним шармом. Ну, а слава про тутешні прийоми летіла на всю Європу. Навіть польський король Станіслав Август гуляв на балу у Тульчині. І, кажуть, був зачарований пишністю палацу. Шкода, що всередині нічого не вціліло. На відміну від двору, судячи з листівок та картин, наша екскурсія у році так 1790-му виглядала би майже так, як зараз. Колись на території квітли апельсини, лимони і пішки ходили павичі. Зате тепер тут вільно і безкоштовно можуть гуляти усі гості Тульчина. Бо ж нині це подвір'я училища культури. І якщо ви не знали, місце проведення крутого оперного фестивалю. Процитую вам один із перших відгуків туристів про Тульчинський палац. Польський мемуарист Ян Охоцький після мандрівки сюди писав так: «Я навіть не мав уявлення про пишноти, що оточували цього магната. Це був двір короля, а не приватної особи. І знаєте, я ще сьогодні можу з ним погодитись». Це одна із точок на нашій мапі, що спонукають замислитись, наскільки багата і мультикультурна наша земля. Неодмінно навідайтесь до Тульчинського палацу. Він прекрасний будь-якої пори року. А поки поїхали далі. Прямуємо на край регіону, де архітектура природна. Могилів-Подільський район – це, направду, унікальний закуток Вінниччини. Або навіть так, це природна скульптурна галерея Подністров'я. І як тільки ви прибудете сюди, точно згадаєте мої слова. Нетипова місцевість. Ще на цьому березі Дністра – Україна, а вже на тому видніються сади і поля Молдови. І хоч географічно це край регіону, але об'єктивно центр, духовний центр. Бо прямо над нами, майже на 100-метровій скелі, розташований тисячолітній Подільський Афон. До монастиря веде довгий хресний шлях. І, звичайно, туди можна дістатися тільки пішки. Вдягайте зручне взуття. Але вже тут, на монастирському подвір'ї, ані найменшого сумніву, що воно того варте. Бо ж нас зустрічають кремезні скелі і прямо таки вселенський спокій. Лядівський чоловічий монастир – перша скельна християнська обитель на наших землях. Так значиться у Святому Письмі. Та, власне, аби я нічого не наплутала, про це краще запитати в тутешніх монахів. Монастир нас заснований в 1013 році святим преподобним Антонієм Києво-Печерським, який ніс подвига постає молити на Святій Горі Афонській в монастирі Сфігмен, провівши на Афоні тривалий час. Ігуменя Святої Гори Афонської Пресвята Богородиця явилася ігумену цього монастиря і повеліла йому, щоб преподобний Антоній назад відправився в Київську Русь засновувати монастирі і стверджувати братів. Тому преподобний Антоній, він вважається родоначальником нашого древньоруського чернества. Чому саме ця гора? Тому що коли преподобний Антоній з Чорного моря повертався річкою Дністер, якщо стояти на березі річки Дністер або плисти човном, ця гора йому дуже нагадала рідну гору Афонську, яку він тільки що покинув. І він вирішив зупинитися тут і заснував найдавніший монастир. Монастир древніший за Київську лавру, але не багатолюдний. Нині разом із Ніконом тут живе ще троє монахів. Утім, вони не ведуть відлюдного способу життя. І на наше з вами щастя радо зустрічають прихожан та ділять з ними свою історію.
Лядівський монастир зразка 1013 року. Невеличка кімнатка розміром приблизно 2 на 2 метри. Скромне ліжко, місце для молитов. Паломники кажуть, дуже нагадує афонські обителі. Це та сама перша келія преподобного Антонія Печерського. Монахи не ховають її від туристів, ну як і решту святинь. Дивом збереглися у старих печерах і древні крипти. Це місце, де реально перехоплює подих. Косниця. Це такий, певно, монастирський символ древності. Традиція залишати монахів після смерті у їхній обителі стара, як сама релігія. І, звичайно, тут, у Лядівському монастирі, теж є косниця. Останки ось так акуратно, поважно виставлені, я б навіть сказала, вмуровані в печеру. І деякими з них, до речі, вже 800 років. Це все відновлено і досліджено не так давно. Адже монастир довго був у занепаді. Монахи, що прийшли його відроджувати, ще у 2000-х жили у старих печерних келіях. Сучасні умови більш комфортні, але теж скромні. На подвір'ї немає позолоти, спокійний візантійський стиль. Яскравих барв додає хіба осінь. Аскетичне життя дає можливість багато думати про вічне і молитися, кажуть ченці. Місце просякнуте давниною. Є підстави вважати, що християнські поселення в цих місцях існували ще до приходу преподобного Антонія. Звичайно, багато теорій і здогадок, але от археологічна експедиція, що працювала тут, віднайшла знаки і зображення, дуже подібні тим, що є в римських катакомбах. Тож, можливо, християнство прийшло на наші землі набагато раніше. Тепер навіть кумедно згадувати колишні уявлення про Вінницьку область. У школі цей регіон здавався мені рівниною, всіяною яблуневими садами, але аж ніяк не скелями. І Лядівський монастир – не єдине видовищне місце цього району. Невеличке і, здається, забуте світом село Нагоряни. Десь там бабусі коперсаються на городі. Тиша, безлюддя. Про зв'язок і інтернет можете навіть не думати. Мене вже привітали в Молдові. Думайте краще про пригоди, бо це село стоїть на красивій високій скелі, виїденій древніми печерами. Пішли покажу. Нагорянські печери – локація на мільйон. Але поки ще не оздоблена вказівниками для туристів. Тож гарненько розпитайте місцевих, якою стежкою до них іти. Інакше доведеться поблукати, як мені. Вдруге, до речі. Ніби йдемо правильно. Але чи дістанемось, я не знаю. Звідси абсолютно нічого не видно. Суцільне молоко. Погода тут дуже примхлива, тож варто вдягати неслизьке взуття і бути готовим до всього. Ще від села ми продиралися крізь мокрі неприємні хащі. А вже за півгодини пагорб над печерами і нашу команду щедро гріло сонце. І даруйте, зробимо вимушену зупинку. По всі кущі соковитого глоду восени важко пройти. Поступово наближаючись до печер, все більше відчувається розмах природної архітектури. 200-метрова скеля заворожує. Агоу! Є хтось вдома? Уявляєте, зараз хтось такий виходить у шкурі мамонта і каже, хто там? Жарти жартами, але уява тут дійсно грає на повну.
просторі, майже із рівною підлогою. Складається враження, що ці печери рукотворні. Хоча науковці, які працювали тут, кажуть, що галереї цілком природні і вимиті водами дещо в мезозої. Утім, перші туристи у цьому дикому кам'яному готелі відпочивали у кам'яному віці. Ну, приблизно отак це було. Цей гігантський крейдяний виступ у Нагорянах і справді нагадує величезний кремезний мурашник, чи то багатоповерхівку первісних людей. Адже печер у ній дослідники нарахували кілька десятків, і вони розташовані у 4 поверхи. Не намагайтеся туди лізти без спецспорядження, порода дуже крихка. Глибина хвильку – кілька десятків мільйонів років. Видно на шарування. Це ж ті самі скелі, що й в Подільських Товтрах. І колись вони були дном Древнього океану. Від усвідомлення того, що торкаєшся реліктового океанського дна і цих просторих краєвидів, хочеться літати, друзі. І це не просто мій порив уяви. Бо ж тут, у Нагорянах, люди і справді мають крила. У Могилі в Подільському районі ще з 90-х діє один з перших в Україні клубів парапланерного спорту. А віднедавна і офіційний етноісторичний флайпарк. Словом, є кому вам розповісти про печери і показати їх з неба. І я не могла до них не зазирнути. Так, Андрію, я бачу дуже багато незрозумілих мені предметів і хочу вас попередити, що в мене 0 годин польотів на параплані. Мені потрібен курс такого молодого бійця, літунця. Початковий. У тренувальному таборі Андрія стільки всього цікавого, що очі навіть у таких модних окулярах розбігаються. Рукавички, щоб руки не ковзали і не пошкодились, шолом зрозуміло для чого. А ще, певно, доведеться згадати уроки фізики. Також ми використовуємо варіометр. Коли ми знаходимося на висоті, він подає специфічні звуки для людини незрозумілі, для парапланериста дуже навіть. Солодкі і приємні. Він показує висоту над рівнем моря, на якій ми знаходимося. Зараз ми 276 метрів над рівнем моря. Ну і висхідні потоки, і низькі. А ще мій інструктор підготував 2 крісла. І вони, звичайно, не для перегляду кіно, а замість панцира у парапланериста. А які ідеальні умови для польоту? Ідеальні умови для польоту? Це коли ми маємо 4-6 метрів висоти. Це приблизно. Ціле відро. Так. Можна круглий рік займатися, але найсприятливіші умови – це осінь, весна, літо, коли немає дощу і сильних вітрів, тому що сильними вітрами ми не політаємо. І нехай вас не бентежить ця кількість мотузок. Правила кермування парапланом дуже прості. Вправо-вправо, вліво-вліво. От тільки є відмінність між парашутистами і парапланеристами. У парашутистів це різкі рухи, а у парапланеристів це більш ніжніші рухи. Основи я засвоїла, за що смикати ніби теж зрозуміло. А тепер відведіть дітей від екранів і побажайте мені безпечного вітру. Тільки сьогодні і тільки для вас. Смертельний номер.
Я зрозуміла, для чого мені це дитяче крісло, бо воно дуже рятує від синців. А ще я тепер знаю, що потрібна серйозніша підготовка. Та й погода, чесно кажучи, вередлива, тож сьогодні, певно, не вийде, але я неодмінно повернусь сюди, бо ці краєвиди варті того. Якщо вправно попрацювати, у Нагорянах можна стати справжнім майстром. Та це на перспективу, бо нас уже чекають в іншому місці. Сміливі, щедрі, працьовиті і такі винахідливі. Знаєте, за час нашої мандрівки я вже так зрозуміла, що це, певно, традиційна приправа, якщо можна так сказати, до жителів Центрального Поділля. І зараз вам буде чисто людська історія про те, як український грузин робить ексклюзивне крафтове вино у невиноробному краю із винограду з усієї України. Пішли на дегустацію. Володимир Карлович зустрічає мене чи то з грузинською, чи то з подільською, але точно із дорогою душею. Як, зрештою, і всіх своїх гостей. Усе життя він займався будівництвом, і на його рахунку чимало вінницьких осель. Та любов до вина у його корінні. Володимир Карлович, насправді у вас на подвір'ї дуже колоритно, я бачу бахуса дуже схожого на вас. Я не відчуваю аромату вина поки що, але я знаю, що у вас є тут справжня винна лабораторія. Ну, лабораторія – це невід'ємлива частина производства хорошого вина. Ну? Без лабораторії зробити вино складно. Покажете? Підемо, покажемо. У цих важковаговиках саме відбувається винна магія. Як вам 4 тонни мерло, 5 тонн шардоне, а у сусідній цистерні кінзмараулі? Усього нині мають 13 популярних сортів із особливою назвою – Вінницьке. А колись усе це виробництво почалося з невеличкого підвалу, випадково знайденому у придбаному старому будинку. Тепер же реальні виробничі потужності, оснащені за останнім словом техніки. І, звичайно, за усіма правилами вино дозріває у дерев'яних діжках. Я починав з 300 кілограм винограда, завезеного через Могилєво-Подольську таможню контрабандою. І перших 100 літрів вина не вийшло. Я думаю, что в тот момент, если бы они у меня не получились, я бы, наверное, больше не делал. Но они у меня получились. І справді, ніби ж і пагорби ті самі, що в сусідньої Молдови, і сонця стільки ж на Вінниччині. І традиції виноробні на Поділлі були і мають бути відновлені. У нас документ столітньої давності, коли юг Вінницької області, ну, Могилєво-Подольський уїзд, делав 40 тысяч ведер вина, тогда в ведрах это самое. Мы сейчас взяли часть земли на Днестром. Мы подключили винодельческие институты Украины и Германии. Короче, это вопрос будущего, но мы не оставляем. А поки виноградники ростуть, майстер Гігінейшвілі виробляє подільське вино із Закарпатського, Одеського, Тернопільського, з винограду усієї країни. Це аж ніяк не пропаганда алкоголю, а суцільне мистецтво. І знаєте, пане Володимир, я, звичайно, не можу назвати себе експертом ані у виноробстві, ні у вині, але я бувала на Закарпатті, і, до речі, там є у них навіть цілий орден винороба, ну ви знаєте. Так от я хочу вам сказати, що ви сміливо можете претендувати на мантію. Спасибо. Це дуже смачно. Спасибо. За вінницьке виноробство. Хотілося б залишитись надовше, але мені ще встигнути на місцеві Мальдіви і сідати за кермо катамарану. Зовсім поряд із Корделівкою в сусідньому селі знаходиться, певно, найпопулярніше озеро Вінниччини. Мої очі просто відмовляються у це вірити. Ідеальна інсталокація. Блакить така, що руки так і тягнуться самі за телефоном. А це ж не мілководдя, як на тропічних островах.
Глибина Черепашинецького озера, кажуть, сягає 100 метрів. Черепашинецький кар'єр. Навряд чи інженери, що розробляли колись його гранітні береги, пророчили йому таку популярність серед туристів. Гранітна копальня була закрита трохи більше 20 років тому і природньо заповнилась підземними водами. Але на відміну від інших таких штучних озер на території України, водами кришталевої чистоти і неймовірного лазурового кольору. І його неабияк підкреслює намисто лісу. Казати, природа України ніби запрограмована на створення дива. І у цій конкретній точці Вінниччини одне змінилося іншим. Все, не шукай. Це ми все ж сподівались знайти тут хоч одну черепашку, але, здається, від них в водоймі лишилась сама лише колоритна назва. Взагалі, Черепашинці – село дуже давнє і стоїть на цих берегах, як виявилось, із 15 століття. Так от місцеві розповідають, що колись замість цієї лазурової води тут довкола було величезне болото. І не абияке, а повне черепах. Ну, колись так було. Жили черепахи, сьогодні повно риби. І так, на замітку вам, видимість у воді в сонячний день сягає 2-5 метрів. Коротше кажучи, можна ловити голими руками. Напевно, приємно занурюватись у цю красиву водичку. І, направду, в сезон берег Черепашинецької водойми просто всіяний туристами. Тому я ані трохи не шкодую, що ми приїхали сюди у міжсезоння. Бо на сьогодні це мій особистий рай. І він, як вишенька на торті, чудово довершує нашу мандрівку такою красивою і такою різною Вінниччиною. Відкриваємо Україну разом із Tour de Ukraine. Бо вона того варта!